Сьогодні у програмі «Факт». Ковідна статистика. Чернігів у першій п'ятірці серед міст України за кількістю госпіталізованих. Час озеленювати. Що висаджують працівники зеленбуду? Їдемо на дачу. Як чернігівці добиратимуться до своїх городів? Паспорт у смартфоні. Коли можна отримати електронний документ? Чернігівщина у десятці червоних за рівнем поширення ковіду регіонів, а за кількістю госпіталізованих Чернігів у першій п'ятірці серед інших міст України. При цьому кількість нових хворих у березні значно перевищує число одужавших. Рівень госпіталізації достатньо високий. 376 ліжок на вчорашній день у нас перебуває на ліжку. За сьогодні вже у мене оперативна інформація, що 31 хворий поступив в ургентну. У нас лікарня була третя. Більше питома вага тяжких хворих, які потребують госпіталізації. І аналогічно збільшується кількість хворих, які потребують кисневої підтримки. Наразі 48,7% госпіталізованих потребують кисню, але його можуть подати лише до 398 пацієнтів. Це фактично та кількість хворих, яка вже є в інфекційних відділеннях. Але не всі вони поки що потребують кисню. Якщо карантинні обмеження через людську легковажність не дозволять розірвати ковідний ланцюг, ситуація може стати реально критичною. Досить велика кількість дітей хворіє. Діти стали вразливі для вірусу. Багато хворіє молодих людей, абсолютно без будь-яких патологій, 18-20 років, досить важкий перебіг хвороби. Такого декілька місяців назад ми не спостерігали. Такої статистики не було по перебігу хвороби. Як говорить гірка статистика, ковід забирає у Чернігові людське життя щоденно. Щодо поставок рідкого кисню питання має вирішитися, повідомив мер. Але уже сьогодні варто працювати над тим, аби у разі потреби задіяти для госпіталізації чернігівців можливості лікарень обласного рівня. 400-420 госпіталізованих у нас буде. Нам треба дивитися на збільшення ліжкового фонду. Відповідно, лікарів, кисню, все, що тягне за собою. Два тижні жорстких обмежень – це дозволить знизити рівень напруги на ковідному фронті у Чернігові, акцентував на ранковій нараді 6 квітня міський голова. Владислав Атрушенко наполягає на посиленні контролю за дотриманням карантинних заходів у місті. Мінімум контактів, самоізоляція, маски та дистанція – це єдине, що може стримати ситуацію та зберегти життя людей. Станом на 6 квітня у Чернігівській області вакциновано від коронавірусу 6256 осіб. За минулу добу щеплення отримали 100 людей. Імунізацію вчора проводила одна мобільна група та 6 пунктів щеплення, повідомляє Чернігівський обласний центр громадського здоров'я. На в'їзді до міста, праворуч від Катерининської церкви, відчутний запах хвої. Зранку 6 квітня працівники зеленбуду почали висаджувати тут восьмирічні ялини. 7 дерев привезли вантажівкою. Кожен саджанець у великому кашпо. Лунки для них робітники викопують поміж ямками, які залишилися від старих дерев. Торік на цьому місці з'явилися 4 сербські ялинки. В цьому році висадку дерев продовжили. Оскільки дерева бачимо, що крупноміри, висаджуємо за допомогою техніки, додаємо рослинний ґрунт до ями, до посадкової, додаємо добрива, поливаємо після посадки, ну і також вже в процесі росту їх також будемо підживлювати, поливати, робити формувальну обрізку. Основне – це висота посадки, щоб була правильна. Ялинка любить трошки більше, ніж над уровнем ґрунту, воно потім усядеться, щоб не сильно закопана була. Хвойні дерева у догляді невибагливі, каже Ольга Вітковська. Проте потребують більшої уваги до себе, аніж листяні рослини. Вони і взимку не втрачають хвою, тобто продовжують там свої процеси транспірації, випаровування води, тому, звісно, що потребують більшого догляду, поливу,
добрив, підживлення. Приживаються сербські ялини, як показала минулорічна практика, добре. Тут ялинки, чогось ми так думаємо, що вони приживуться всі 100%, тому що дуже хороша корнева система, дуже хороша. І час для посадки вибраний, не жарко, ще весна. Ялинки ці виростають, як і всі лісові ялинки, вони похожі на їх, ростуть дуже довго, ростуть високі. Навіть зараз ще вони маленькі, але вже є шишечки, дуже гарні, красиві. Наступного тижня планують тут висадити колючу ялину глаука. Співробітників Зеленбуду можна побачити і в інших куточках міста. У вівторок зранку працювали у сквері імені Богдана Хмельницького. Пололи зелені насадження та обробляли їх натуральним добривом. Обрізали дерева. Тюльпани там, спіреї прополюємо, самшити. На зиму вкривали хвойними, іглою. А зараз вигрібали все. Ще нам треба луночки поробити. І не знаю, може будемо щось садити. Ну ми вже газони підсіваємо. Підготовчі весняні роботи ведуться і в парку, що на проспекті Миру напроти першої школи. Там впорядковують квітники. Ми тюльпани рихлимо для того, щоб кислорода їм додати, для того, щоб вони росли гарні, красиві. Випалюємо кустарник. Дерева теж випалюємо, для того піддобрюємо добривом, азотним. Після зими треба трохи вдобрити. На цій клумбі це набагато багаторічники у нас. Спірея японська, кустарник, а оце у нас лаванда. Якщо дозволить погода, за два тижні у Чернігові заквітнуть мускарі, крокуси та гіацинти. А поки містяни вже можуть насолоджуватися красою перших нарцисів, що розквітли на Алеї Героїв біля Катерининської церкви. Чернігівці розпочинають сезонні роботи на дачах та городах. Цьогоріч дачні перевезення будуть здійснюватися з дотриманням тих самих карантинних вимог, що й у міському громадському транспорті. За словами заступниці начальника управління транспорту Чернігівської міської ради Наталії Сікач, пасажирів перевозитимуть тільки на сидячих місцях при наявності захисної маски і за спецперепустками. Такі маршрути у нас як 46-й Березанка, 47-й Якубівка, дача Якубівка, 36-й дача Жавінка, 18-й дача Рудка, 22-й є з дачі Рівнопілля. 36-й працює вже давно, а 47-й розпочав роботу, пробні рейси робив ще на минулому тижні. Але ситуація з закриттям роботи громадського транспорту, вона вносить свої корективи, тому ми будемо дивитись по пасажиропотоку. Одні дачні маршрути працюють весь рік, а деякі розпочинають роботу лише навесні. Чернігівці готуються до сезону. Роботи робили б, так ніякуди їздити, во-первых. Автобуси ж не беруть, жінка проводить. Я мені скаже, я скопав, щось помог і все, вона командує. Сімейний лікар каже, ніяких огородів, ніяких дач. Як тільки син освободиться, так і поїдемо, тому що ми пожилі люди, а вся надіжда на нього. Второй зараз приїде. Кожен рік, якщо їздимо, ми сразу на літо виїжджаємо і залишаємося там. Дачні маршрути у місті офіційно регулює та затверджує виконавчий комітет міської ради. Вони можуть змінюватися в залежності від погодних умов або свят. Сезон дачних перевезень розпочнеться 16 квітня та закінчиться 15 жовтня. За понеділок вогнеборці Чернігівщини ліквідували 15 пожеж. 13 із них сталися у природних екологічних системах, одна у житловому секторі. Спричинило їх необережне поводження з вогнем та куріння. Загоряння пошкодили 15 гектарів території природних екосистем, повідомляє обласне управління ДСНС. В області та у Чернігові дату пробного ЗНО для абітурієнтів перенесли на 24 квітня. В інших же регіонах України, окрім міста Києва, воно відбудеться, як і заплановано, 10 квітня. Це пов'язано з тим, що в нас транспорт працює в режимі спецперевезень, і абітурієнтам, які бажають взяти участь у пробному тестуванні, та й персоналу пунктів тестування неможливо дістатись до цих пунктів. То було прийнято рішення перенести тестування на 2 тижні, на 24, до поліпшення епідемічної ситуації.
ситуації. За словами Яніни Тимошенко, для абітурієнтів нашого регіону при проходженні пробного тестування цьогоріч буде певний бонус. Вже з 11-го числа на їх персональних сторінках, в їх особистих кабінетах, їм будуть доступні усі інші предмети, окрім того, на який вони зареєструвались. І ці всі зошити вони можуть виконати завдання і завантажити свої результати аж до 28 квітня. Якщо раніше це мало бути з 10 по 14 квітня, то відповідно для абітурієнтів з міста Києва і Чернігівської області є бонус, вони можуть це робити 2,5 тижні і потім передивитись всі результати з усіх предметів. А вже той предмет, на який вони заплатили, на який вони зареєструвалися очно, вони зможуть пройти лише в суботу 24 квітня. Для участі у пробному незалежному оцінюванні у Чернігові зареєструвалося 1317 абітурієнтів. Перевагу учасники тестування віддали українській мові, математиці та англійській мові. Мати свій паспорт та ідентифікаційний номер у смартфоні та не тягати з собою фізичні оригінали тепер можливо. Наприкінці березня Верховна Рада ухвалила законопроєкт, згідно з яким електронні версії цих документів в офіційному додатку «Дія» мають таку ж юридичну силу, як і сама ID-картка або закордонний паспорт. Це дає крок, як то кажуть, зручності, і це дає крок до своїх певних особистих переваг. Яких? Захист своїх персональних даних, уникнення можливості підробки паспортних документів, тобто це безпека і другої сторони в комунікації соціальних відносин. Для отримання електронного паспорта достатньо авторизуватись у додатку «Дія». Далі програма зробить все сама. Застосувань у такого документу безліч – від підтвердження віку при купівлі алкоголю в супермаркеті до банківських операцій. На вимогу правоохоронних органів і коли є вимога і потреба ідентифікувати особу. Це є також впроваджене. І це є також можливість входу до адміністративних будівель, де пропуск громадян відбувається за паспортними документами. Також перевагою є те, що такі документи мають рівнозначну юридичну силу для внутрішньої міграції. Я тільки-но вперше встановив додаток «Дія». Зараз побачимо, наскільки легко або складно в ньому авторизуватись і отримати електронний паспорт. Варто зазначити, що власникам паспорта книжечки електронний документ отримати не вдасться, потрібна ID-картка. Також законопроєкт про електронний паспорт набуде чинності тільки 23 серпня цього року. Державні та чимало приватних установ уже приймають такі документи, але відмова їх приймати поки не є правопорушенням. Тому для певності краще мати з собою ID-картку. Авторизація зайняла всього 2 хвилини, треба було тільки зайти у Приват24, а потім придумати 4-значний пароль. І все, я тепер бачу свій паспорт і картку платника податків. За минулу добу, 5 квітня, у Чернігівському пологовому будинку народилося 6 малят, 5 дівчаток та 1 хлопчик. Здоров'я і щастя маленьким чернігівцям та їх батькам. У Таїланді дуже спекотно. Це дошкуляє і місцевим тиграм, яких тримають у неволі. Доглядачам у зоопарках доводиться придумувати способи, як охолодити великих кішок. Це парк під назвою «Королівство тигрів» у місті Чіангмай. Він розташований за 700 кілометрів на північ від Бангкока. Тут живе коло 50 великих смугастих кішок. Піклуватися про хижих підопічних доводиться постійно, особливо в спеку. Зазвичай ми постійно спілкуємося з нашими тиграми, бо коли їм щось потрібно, вони кажуть нам про це мовою тіла. Це видно по тому, як вони ходять і як взаємодіють. Бачачи це, ми намагаємося забезпечити їх усім необхідним. Тигрів спеціально заманюють іграми до прохолодного басейну. Ще один спосіб охолодити – годувати замороженою в шматку льоду куркою. Таку страву тут кішкам дають двічі на день. Діє безвідмовно. Тигр не заспокоїться, поки не добереться до курки. Велику частину дня тигри економлять енергію, лежачи десь і майже не рухаючись. Коли їм дуже жарко, вони важко дихають, як кішки чи собаки, щоб не перегріватися. Ми граємо з ними в басейні, щоб вони охолоджувалися. Спека в Таїланді починається наприкінці лютого. Температура підіймається вище, ніж 35 градусів Цельсія.